У нас будуть отакі первоцвіти. Кожен бере ножиці, добре, і вирізає отакі квіточки. Анна Корнієнко з Донеччини, яка з квітня минулого року живе в Хмельницькому, робить з дітьми весняну листівку в Центрі психологічної підтримки «Разом з тобою». Арт-терапію вона називає гарним способом реабілітації. Зараз багато навчання дистанційного, їм не вистачає спілкування між собою, такого живого, офлайн. І як також психологічно відволіктись від реалій сьогодення, щось руками зробити, змайструвати, познайомитись, знайти нових друзів, тому що багато діток переселенців. Двох доньок, Марію і Таїсію, привела на заняття з арт-терапії Аліна Костенко, яка переїхала до Хмельницького з Донеччини. Зараз дітям бракує спілкування з своїми однолітками. Займаються вони в мене онлайн в школі, тому нам якби це спілкування дуже добре, що нас запрошують. Психологічну підтримку дітям і дорослим, які постраждали від війни, у Хмельницькому центрі «Разом з тобою» надають безоплатно. Відкрила його сьогодні громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» спільно з фондом «Разом for Ukraine». У нас вже на протязі року надаються послуги психологів, юристів, кар'єрних консультантів в нашому інформаційно-консультативному центрі. І ми зрозуміли, що цей попит на ці послуги, він не зменшується, тільки зростає, оскільки наші категорії постраждалі від війни, в тому числі внутрішньо переміщені особи і члени сімей військових, сімей військовополонених, вони адаптуються, військовополонені повертаються, і в них ще більше з'являється потреба працювати з психологами. Центр психологічної підтримки «Разом з тобою» в Хмельницькому – третій в Україні. Такі ж діють в Івано-Франківську та у Львові, розповіла керівниця проєкту Лія Котяш. Найкращий здобуток – це змінене життя людей, тих, які прийшли до нас, отримали допомогу у психологів, які змогли впоратися зі своїми проблемами, своїми депресивними станами, стресами, у кожного свої симптоми, змогли це подолати і налагоджувати своє життя. Військовим і їхнім сім'ям в новоствореному центрі допомагатиме практикуюча психологиня Леся Стебло, у тому числі тим, чиї близькі перебувають у російському полоні. Оці базові знання психологічної підтримки, відновлення, скажімо так, подальшої комунікації, вони важливі і для сімей, які вже дочекалися, і тих, хто з полону, і тих, хто зараз наразі знаходиться в полоні, тому що дуже багато є випадків, коли більше 9-10 місяців люди знаходяться в полоні, і самі сім'ї, вони теж виснажені. Графік роботи центру «Разом з тобою» викладатимуть на офіційній сторінці захисту об'єднання волонтерів. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.